В урочистий день знань життя школярів та студентів повертається до трохи призабутого за літо навчального режиму. Перша українська чемпіонка юніорської олімпіади, плавчиня Дарина Зєвіна, яка пішла до випускного класу столичної школи, режиму дотримується завжди, а 1 вересня має додатковий привід радіти. Це день її народження. На відсутність насиченості позитивних емоцій у день знань чемпіонка не скаржиться. Ще пак. Да, можно не идти в школу, можно попросить родителей не пойти в школу 1 сентября. Вообще, я, конечно, радуюсь, все-таки день рождения, и для меня 1 сентября просто быстро проходит, и нет такой загруженности, может, как для всех. Надеюсь, что в день знаний глупые люди не рождаются. Школа, последний первый звонок, человеку 16 лет, надеемся, это следующая ступенька, которую мы преодолеем, и с честью выйдем из этих непростых ситуаций, потому что возраст наступает очень вредный. У спортсменов. Дарина стверджує, що вчителі у школі йдуть їй на зустрічі, їхній внесок у перемогах є. Школа допомагає мені, в общем, вона дає мені как бы свободний графік посещення, і вчителі допомагають мені как бы догоняти те, що я пропустила. Невдовзі розпочнуться чергові збори, і навчання доведеться знову тимчасово відкласти. Добре, що Зєвіній дозволено вільно відвідувати заняття. Такий крок виправданий, бо сьогодні чемпіонка має безболісно перейти з юніорського плавання у доросле. У мене тут теж закінчились юніорські соревнования. Как бы, вот все, тепер я как бы взрослый спортсмен. Тут надо уже переходить на взрослые результаты. Сейчас самое неблагоприятное время получается. Ты уже не юноша, ты еще не взрослый, между небом и землей. Чем раньше мы доберемся до взрослых результатов, тем лучше. Сколько для этого нужно времени, не знаю. Постараемся за год-два добраться до действительно высокого европейского уровня. Руслан Звірін, Денис Тимиргалин, телеканал «Київ».